Одеська спецпрокуратура почала розслідування обставин смерті військовослужбовця. Нагадаю, 30 грудня командування однієї з частин організувало святковий корпоратив, після якого один службовець помер, а двох інших госпіталізували до військово-медичного клінічного центру. Наразі тривають допити свідків, а самі слідчі припускають, що причиною могло стати недбале ставлення до служби військовими особами. Пожежа у селі Саф'яни. Вогнище спалахнуло в одному з житлових будинків, а причиною став поламаний електрокамін. Вже за 10 хвилин на місце події прибули рятувальники, які ліквідували полум'я за лічені хвилини. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, збитки від загоряння наразі встановлюються. У Білгород-Дністровському районі знайшли вибухівку часів Другої світової війни. Як повідомили у ДСНС, боєприпаси виявили під час господарчих робіт на цвинтарі в селі Зоря. На місце відразу прибули піротехніки аварійно-рятувального загону, які вилучили та знешкодили два артилерійських снаряди часів Другої світової війни та одну бомбу. Тим часом в Одеському регіоні за останні 24 години медики зафіксували 228 випадків інфікування на коронавірусну хворобу і 8 летальних випадків. В Україні загалом цей показник також зростає. Зокрема, згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, за останню добу на COVID-19 захворіли понад 7 тисяч громадян. Серед хворих – 364 дитини та більше 200 медпрацівники. На жаль, 192 українця так і не змогли подолати ускладнення спричинені хворобою. 15 мільйонів гривень за мамограф. Саме стільки готові виділити в Одеському онкодиспансері за придбання цифрового мамографу. Причому, згідно з даними порталу «Прозоро», зазвичай такий апарат не купують за більш ніж 10 мільйонів гривень. Втім, виключення є. Зокрема, столична клініка «Феофанія» придбала аналогічний пристрій за 19 мільйонів гривень. Для жителів Олександрівки Лиманського району кожен вихід з дому є хвилюючим, адже біля будинків з'явилася вигрібна яма, в яку 3 дні тому потрапив собака. Місцеві хвилюються, що наступною жертвою може стати дитина. І детальніше може розповісти Дмитро Богомолов. Дмитре, вітаю, з Різдвом тебе і тобі слово. Дякую, Саша. Також з Різдвом. Дійсно, ми зараз знаходимося в Олександрівці, це Лиманський район, Фонтанка, вулиця Молодіжна. І цей колектор, він з'явився ще 7 місяців тому. І дійсно, вже третю добу йде боротьба за те, щоб врятувати життя собаці. Були звернення до Державної служби з надзвичайних ситуацій ще вчора від місцевих мешканців, але вчора вони не приїхали. Приїхали вони сюди лише сьогодні, після того, як ми також сюди приїхали та зв'язалися з ними завдяки місцевим мешканцям, які турбують ця ситуація. Але зараз рятувальники досі не можуть почути та знайти цю собаку. Хоча ми півгодини тому чули, як був її вій. Давайте почуємо також цей звук. Отже, де саме ця собака зараз і чи зможуть врятувати її життя? Взагалі, про це ми поспілкуємося з місцевою мешканкою Олена. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви взагалі почули про це і про цю проблему, що цей колектор відкритий і це може загрожувати життю не лише тварин, а й дітей в першу чергу. Да. Да, беда случилась 5 числа. Собака упала в этот коллектор каким-то образом, плавала, ее можно было спасти легче, но потом она забилась где-то под плитой. Коллектор открыт больше, чем полгода. Дети регулярно идут со школы этой дорогой, останавливаются, бросают камешки. На них жители с ближайших домов кричат в окна, чтобы они отсюда отошли. В общем, было обледенение, и дети і во время обледенения сюди интересовались, любопытство. А які були звернення до місцевої влади? Наш староста Фатенков Евгений Алексеевич очень много обращений, значит, направлял к руководству КП «Надия», которые производили этот ремонт, и, ну, случайно так получилось, что вот повреждена была эта плита, и она рухнула. Жодних відповідей? Как с его слов, что ответа нет. Зрозуміло, дякую. Отже,
ми будемо слідкувати за розвитком події зараз з рятуванням, з цією операцією, яку будуть проводити рятувальники. Вони, ось бачимо, одягають спецзасіб і будуть спускатися туди нижче, щоб побачити. Будемо сподіватися, що все буде добре, і будемо готувати відповідні звернення інформаційні до місцевої влади, до КП «Надія», а також до Фонтанської об'єднаної територіальної громади, щоб дізнатися взагалі про долю цього колектора, щоб це не загрожувало життю місцевих мешканців, в першу чергу дітей. Саша. Дякую, Дмитре. Дмитро Богомолов розповів про проблеми жителів Олександрівки. Ну, а ми рушаємо далі. 7 січня християни східного обряду відзначаються Різдво Христове. Цього дня завершується 40-денний піст. За багатим святковим столом традиційно збирається вся родина. Після православного Різдва Христового починаються 12-денні святки. Вони супроводжуються народними гуляннями. Сьогодні порядок і безпеку одеситів забезпечують понад 1500 правоохоронців. Вони нестимуть службу біля більш ніж 500 релігійних споруд та патрулюватимуть вулиці і місця, де відбуватимуться масові заходи. Поділитися різдвяним настроєм вирішили і співробітники патрульної поліції. Біля пам'ятника дюку де Рішельє службовці влаштували справжнє свято. Що саме відбувається зараз на Приморському бульварі, може розказати наш Олександр Боншев. Сашу, вітаю тебе з Різдвом. І розкажи, будь ласка, чим дивують одеські правоохоронці? Вітаю, Сашу. Хочу привітати тебе та наших телеглядачів з Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я та хай здійсняться усі мрії. Ми наразі перебуваємо на Приморському бульварі. Тут атмосфера дуже святкова. Патрульні поліцейські вирішили привітати одеситів зі святом. Біля мене знаходиться Людмила Гесаль. Вона старший інспектор сектору прес-служби. Вона розповість більш детальніше. Вітаю вас, пані Людмило. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Тож розказуйте більш детальніше про це свято, скільки готувалися до нього. Доброго дня всім, вас також з Різдвом Христовим, щоб ваші сім'ї здійснювалися. Хочу сказати, що щороку, 7 січня, саме на цьому місці ми проводимо наш традиційний захід Різдво з патрульними. Організовуємо кілька локацій, як для дітей, так і для дорослих. Кожен дорослий може вибрати на собі п'яні окуляри. Таким чином ми заохочуємо і розповідаємо всім, щоб не сідали за кермо на підпитку. Діти можуть прокататись у службовому автомобілі. Також ми залюбки фотографуємося з містянами, роздаємо солодощі діткам, розмальовки і, звичайно, вітаємо усіх з Різдвом. Скажіть, будь ласка, скільки ви готувалися до свята взагалі? Ну, в нас акція запланована. Ми спеціально не готуємося, тому що вже протягом 4 років. В нас вже все ще 4 роки назад було організовано, і це вже йде. Ну, якби протягом року ми знаємо, що 7 січня ми будемо святкувати Різдво з одеситами. Дякуємо вам. А я хочу нагадати, що патрульні поліцейські почали вітати одеситів з 12-ї години дня. Одеситів дедалі більше фотографуються, радіють, тож свято триватиме до 4-ї години. Приходьте з сім'єю та пориньте у свято Різдва. Це всі новини. Колего, передаю тобі слово. Дякую, Сашу. Олександр Бончев з Приморського бульвару. І на цю мить у нас все. Побачимось традиційно менш ніж за годину.